Свято Воздвиження Христа Господнього у 2023 році відзначають за новим церковним календарем, саме 14 вересня. Воздвиження чесного животворящого Христа Господнього – одне з 12 головних церковних свят. Колись Ісус Христос помер на хресті, щоб врятувати мільйони людських душ. За 300 років після розп'яття було знайдено хрест, на якому він помер. На свято Воздвиження Христа Господнього християни вкотре згадують жертву Ісуса Христа. Щоб відрізнити ті хрести, які були віднайдені на місці, недалеко від місця, де був розп'ятий Ісус Христос, то приклали хрест животворящий до голови померлої людини, яку приносили там похоронна процесія, і та людина воскресла. І людей було настільки багато, і настільки були захоплені цією подією, що патріарх почав підносити той хрест, щоб благословляти всіх людей і показувати всім людям. І оця подія 326 року стала початком святкування всемірного, як ми називаємо, всесвітнього воздвиження чесного і животворящого Христа. За традицією, на велике свято вірники йдуть до храму на службу. Цього дня урочисто з вівтаря виноситься хрест на середину храму. Святкуючи, можливо, цю історичну подію, яка є історичною подією, а з іншого боку для нас хрест це не лише історія, але це майбутня історія, історія нашого спасіння. Воздвиження Христа Господнього є днем суворого посту, оскільки нагадує про страждання і смерть Христа на хресті. А хрест стає для нас знаком, знаком не лише приниження, яке використовували в тому часі для того, щоб розпинати бунтівників або ж рабів, але це для нас є знаком Божої любові, тому що під хрестом стояв святий Іван Богослов і стояла Пресвята Богородиця. І через Івана Богослова Господь Бог Богородицю нам дає, як свою матір, кажучи до неї, до нього, сину, ось мати твоя. І тому для нас хрест, це є надія, яка веде нас і всіх християн до воскресіння. Християни приходять до храму, аби вшанувати Ісуса Христа. Після походу до церкви віруючі окроплюють святою водою свої будинки, щоб захиститися від нечистої сили. Це свято чесного животворящого Христа. Дуже сьогодні було гарно, святково. Ми вже багато років відвідуємо цей храм всією родиною. Ми щасливі, що маємо такого духовного наставника, отця Василя, який, як сьогодні казав під час своєї проповіді, накладає на нас хрест надії, віри і любові. Ми віримо, що цей хрест, який ми сьогодні несемо, допоможе нам перемогти, допоможе нам любити, вірити і давати все світле, що дає нам Господь всім іншим. Свято Воздвиження за допомогою хреста нагадує про наш обов'язок – шанувати хрест. Тож у це світле свято молімося, аби Господь оберігав Україну та послав благодать та такий омріяний мир на нашу землю.